останній дзвінок. Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас ішли недавно, та відпливло дитинство золоте. Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава, де зігріває сонечкова ласка, і радість та любов така жива. Ось і шкільного рідного порогу для нас останній дзвоник продзвенить, покличе юність у складну дорогу, і це в житті залишиться як мить. Мить дивовижна і така щаслива, де стільки сонця і радості було, шкільне дитинство, юність, справжнє диво, що з дзвоником у вічність відпливло. О, добра доле, дай могутні крила, ми помандруємо у світле майбуття, до наших мрій червоні вітрила, і нас чекає справжнє відкриття.